Платформа IM5 вийшла цікавою та інноваційною, але досить дорогою. Тому з появою чіпсету B650 та молодших процесорів, особливо без приставки X, з'явилась можливість зібрати систему не за всі гроші світу, з перспективою апгрейду на доволі потужні відеокарти. Що ми і зробимо в цьому відео? На зв'язку GESID.com підписуйтеся, тут вміють збирати, підбирати і тестувати. Найдешевшим процесором під сокет IM5 є звичайний Ryzen 5 7600. Ми його нещодавно тестували і з'ясували, що він трішечки повільніший за X-версію, але технології має ті ж самі і до того ж дешевший. Тому ми обираємо саме цей варіант, так щоб нова платформа та архітектура і за відносно недорого. Все ж таки середня ціна коливається в районі 10 тисяч гривень. Трішечки нагадаємо характеристики самого процесора. 6 ядер, 12 потоків із базовою тактовою частотою в 3,8 ГГц та 5,1 ГГц у бусті. При теплопакеті, як і у минулого покоління – 65 Вт. Також вишенькою на торті стане вбудована графіка із робочою швидкістю 2200 МГц. Тому на перших порах можна буде взагалі обійтись без дискретки, що доволі чудово. Можливо, саме з цієї причини вона є у всіх процесорах IM5, щоб люди могли зібрати відразу робочу систему і таким чином компенсувати дороговизну платформи наявністю вбудованої графіки. Під такий недорогий камінець в лапках нам би й материнську плату того ж рівня. При її підборі найдешевшими варіантами були обмежені функціонально та порізані буквально моделі. Тому, щоб більш-менш все підтримувалось і бюджетно, обрали Gigabyte B650M DS3H. Дана материнська плата може запропонувати немаленькі радіатори як на системі живлення процесору, так і для M2 роз'ємів. Також в її арсеналі є місце для 4 модулів DDR5 пам'яті з частотою до 6400 МГц та армований слот PCIe 5.0, котрий стане додатковою підтримкою для дійсно великих та важких карт. Плюс ще крута фішка у вигляді Q-Flash Plus для оновлення BIOS без додаткових комплектуючих, що дуже зручно. Ну і головне – система живлення по схемі 6 плюс 2 плюс 1 фази, котра дасть процесору стільки соку, скільки потрібно. Кажуть, вистачить навіть для Ryzen 9 7950X. А охолоджувати CPU буде недорогий процесорний кулер з розрахунком, щоб обрану модель точно потягнув. Нашу увагу привернула нова модель – Deepcool AK400. Це рішення має доволі класичний баштовий вигляд та готове розсіяти до 220 Вт тепла. 4 мідні теплові трубки з прямим дотиком швидко відводять та ефективно розсіюють його надлишок через одну башту ребер з унікальною матричною конструкцією. А гідродинамічний підшипник вентилятора гарно позначиться на тривалості роботи кулера і ефективності охолодження. А ще хочеться відмітити доволі тиху роботу та просту систему кріплення, котра не перекриває слоти ОЗП. До речі, про оперативну пам'ять. Звісно, в таку бюджетну збірку ніхто не буде брати найдорожчі хай-енд модулі. Але ми пам'ятаємо, що між найдешевшою пам'яттю DDR5 4800 та дорожчою 6000 мегатранзакцій на секунду є суттєва різниця в продуктивності. Тому ми зупинилися на оптимальному варіанті по міркам ціна-продуктивність. DDR5 5600 двома планками по 16 ГБ. Беремо доволі популярні модулі Kingston Fury Beast із таймінгами CL40, яких нам вистачить для більшості задач, а для деяких буде на виріст. Операційна система, базовий набір програм та кілька іграшок поміститься на 500 ГБ. Тому обираємо, як і решту, недорогий варіант форм-фактору M2 – новий Kingston NV2, підключений через PCIe 4.0. Для нього заявлені хороші швидкості – до 3,5 тисяч МБ на секунду на читання і до 2100 МБ на секунду на запис. Для живлення цієї системи треба взяти щось хоча б на 600 Вт, тому що збірка явно з прицілом на майбутні апгрейди та можливий розгін. І щоб після додавання відеокарти чи оновлення процесора не довелось знову купувати блок живлення – це оптимальний показник. Популярним та доволі доступним варіантом на сьогоднішній день є Deepcool PF600. Він відповідає стандарту 80+, забезпечує ефективність до 85% при типовому навантаженні наполовину. Також БЖ має захист від перевищення потужності, перенапруги та короткого замикання. А оптимально збалансований до роботи з низьким рівнем шуму 120-мм вентилятор із гідравлічним підшипником покращує загальний термін служби та зменшує вібрацію.
В якості кабелів використовуються гнучкі, фіксовані плоскі чорні шлейфи, які зручно прокладати під час збірки системи. Раз у нас плата формату Micro ATX і інші компоненти не надто габаритні, то зібрали ми все це у компактному корпусі Deepcool CH370. Виглядає простенько, одначе цікаво. До того ж, він комфортний у плані збирання системи, а скляна панель тут на магнітах. Візерунок на передній панелі можна змінити з хрестика на рисочки. Серед додаткових опцій присутня підпорка для підтримки відеокарт і навіть тримач для навушників. Виробник гарантує сумісність з відеокартами довжиною до 320 мм, але можна вмістити і довші, як, наприклад, в подальшому тестову паліт довжиною 328 мм. Не вистачає тут хоча б одного вентилятора на вдув, роз'єму USB Type-C на передній панелі і вібропрокладки під блок живлення. Так-так, ми доволі вибаглива публіка. Ну а процес збірки можете побачити зараз на екрані. Система зібрана. Переходимо до тестування і подивимося, як це все буде працювати з інтегрованою графікою. В першу чергу нас чекає прогрів комп'ютера стрес-тестами на прикладі AIDA 64, щоб дізнатися, як справляється система охолодження. У режимі простою основні показники знаходяться на рівні 40 градусів в середньому. А у іграх вони будуть, звичайно, трішки вищими. Цілимось в район 45-60 градусів. При навантаженні самого процесора температура доходить до 88 градусів, а для окремих ядер бувають стрибки за 90 градусів. Якщо додатково задіяти ще й вбудовану графіку, то температури на ядрах будуть в районі 80 градусів, а на відеокарті, в лапках, максимум 53 градуси. Тому працювати на цій системі можна буде без проблем і навіть пограти, але про це далі. Так, попереду тестування вбудованої графіки у декількох популярних іграх у Full HD. Можете вже зараз жмакнути вподобайку та написати, щоб ви хотіли побачити в подібних оглядах наступного разу. Також запрошуємо стежити за нашим телеграм-каналом, підписатися в Instagram і на Facebook, посилання в описі. Так от, до ігор. В багатокористувацькій Apex Legends за низькою графіки та з функцією Adaptive Resolution на позначці 60% маємо в середньому 36 FPS із просадками в район 29. При бажанні грати можна. В CSGO на середніх налаштуваннях з вимкненим мультисемпловим згладжуванням грається непогано. Показники телеметрії хороші. Але коли у кадр попадають моделі інших оперативників на близькій відстані, маємо помітну просадку по фреймрейту до 37 FPS. Зменшення налаштувань графіки не допомагає. В Dota 2 74% рендеру та середніми налаштуваннями можемо розраховувати на приблизно 85 FPS. Фарм кріпів проблем не викликає. А от під час активних сутичок з купою ефектів можуть бути просадки до 30 FPS. Зменшення налаштувань графіки майже не поліпшує ситуацію. Четвертий розділ Fortnite на низьких налаштуваннях з 60% рендеру видає в середньому 62 FPS. Зображення дещо тьмяне, але грати приємно, незважаючи на доволі часті посмикування.
можна перейти до графічного режиму Performance і боротися за першість зі 100% роздільної здатності при значно простішому візуалі. GTA 5 з нормальними налаштуваннями відрендерить 50 FPS в середньому. В основному ігролад можна назвати комфортним. Для більшої плавності можна зменшити масштаб візуалізації, хоча і так все непогано, враховуючи на якій відеокарті граємо. В Overwatch 2 на низькому пресеті з рендером в 65% постріляти можна при 62 FPS з просадками до 42 кадрів на секунду. Геймплей приємний, але зображення, звісно ж, дещо тьмяне. У PUBG на дуже низьких налаштуваннях із рендером 75% можемо побачити в середньому 39 FPS. Це дозволяє спробувати пограти, якщо не буде заважати дещо нечітке зображення та просідання до 30 FPS. World of Tanks на середніх при 75% рендеру забезпечує приблизно 63 FPS. Так грати доволі комфортно, хоча є залежність від конкретної мапи, тобто частота кадрів може змінюватися в ту чи іншу сторону. Коли таких показників мало, можна перейти на низьку якість графіки і не паритися. Як показують тести, вбудована в процесор графіка забезпечує мінімально необхідну продуктивність в онлайнових іграшках та чомусь простому, як, наприклад, GTA 5. Так, їй буде складно у дійсно важких проєктах. Проте не забуваємо, що це не ігрове рішення і позиціонується для так званого комфортного відображення робочого стола. Ну а якщо грати, то треба підбирати в налаштуваннях вірні комбінації масштабу рендера та інших опцій графіки. Тоді без віртуальних розваг на дозвіллі точно не залишитись. Але ми ж купували систему під апгрейд. Можливо, найбажанішою та оптимальною відеокартою для неї буде щось із middle-end сегменту, де вибір просто величезний. Наприклад, нашу увагу привернула новенька RTX 4070. Візьмемо трьохслотову Palit GeForce RTX 4070 Jetstream. Окремий тест з нею у нас вже є, посилання в підкасті. А тут коротко нагадаємо характеристики. В розпорядженні графічного процесора AD104 знаходиться 5888 CUDA, 184 тензорних та 46 RT-ядер. Для текстур та потреб GPU маємо 12 ГБ GDDR6X відеобуферу. Заявлений TDP дорівнює 200 Вт, а для живлення використовується звичайний 8-контактний конектор PCIe. Приємно, що не гаряча і не надто гучна. Повертаючись до синтетики, бачимо, що апгрейд відеокарти дозволив нашій системі покорити нові вершини у низці тестів. А як з температурами? У режимі простою показники процесору оновленої збірки знаходяться на рівні 40 градусів в середньому та доходять до 48 градусів піково, а відеокарта прохолоджується на 38 градусах. Також невеличка замітка про ефективність кулера при стресовому навантаженні, особливо у парі з активною дискреткою. Так можна побачити до 95 градусів на окремих датчиках процесора, а відеокарта в даному сценарії прогрівається в середньому до 63 градусів. Так, а що там з продуктивністю? Показники в 3D Mark нашого прокачаного ПК покращилися у 37 разів в Port Royale та у 18-25 разів система стала швидшою у Time Spy і Wildlife. І навіть процесор тепер видає на майже 9% кращий результат у тесті Time Spy для CPU. Зросли результати і у Blender на від 2300 до 3200%.
У Handbrake з пресетом висока якість у 4К з кодеком H265 маємо трішки більше 5% приросту. До речі, цікаво, що продуктивність у даному тесті між дискретною та інтегрованою графіку дуже схожа. Із тою різницею, що сторони використовують різні апаратні енкодери. Що ж, чудові результати, але однією синтетикою сити не буде, звичайно. Тому go до ігор! Всі відібрані проекти будемо тестувати в рекомендованому для відеокарти Quad HD. Apex Legends на ультраналаштуваннях видає 198 FPS у середньому із просадками до 144. Ігролад тут дуже комфортний і додати нічого. В Battlefield 2042 на ультрапресеті із вимкненим DLSS можемо розраховувати на 101 кадр в середньому. Цілком комфортний геймплей. Хоча час від часу можна зустріти легенькі посмикування. Що вам там замало для 144-герцового монітора? При пониженні налаштувань до високих та увімкненні DLSS у режимі «Баланс» маємо вже 155 FPS. Просадки по лічильнику рідкісних подій дуже страшні, аж 102 FPS. А на середніх налаштуваннях без DLSS система видає 148 та 98 FPS відповідно. Call of Duty Warzone 2.0 зустрічає нас своєю непередбачуваністю у плані підфрізів та посмикувань. Їх доволі багато і вони дуже рандомні. На екстремальному пресеті з вимкненим DLSS система демонструє 113 FPS в середньому та 35 FPS по лічильнику рідкісних подій. Перехід до Ультра з DLSS у збалансованому режимі забезпечує 136 FPS, а по рідкісним подіям – 83. Ну, так вже прогрес. А от якщо графіку знизити до Balance з таким же DLSS, отримаємо приблизно ті ж показники – 138 та 78 FPS відповідно. Тож, що сказати, чекаємо на подальшу оптимізацію, бо грати можна, але якось не повністю комфортно. Та й отримати стабільні 144 плюс FPS не вийшло. Зі зменшенням налаштувань гра просто зменшує навантаження на відеокарту. Cyberpunk 2077 на ультрапресеті з вимкненими DLSS та генератором кадрів можемо розраховувати на 66 кадрів у середньому, з просадками до 44. Непогано! Іноді виникають деякі посмикування, але загалом ігровий процес повністю комфортний. А якщо вимкнемо DLSS на баланс, генератор кадрів та новенький режим трасування променів Overdrive, показники виростуть до 72 FPS в середньому та 58 по рідкісним подіям. Результат теж доволі приємний, хоча й можна помітити деякі артефакти та невелику втрату чіткості. Пограти в важкий Dead Space вдасться з ультрапресетом та вімкненим трасуванням променів, і навіть без DLSS. Так, в середньому буде 81 FPS з рідкісними просадками в район 49, тобто ігролад повністю комфортний. Тікати від зомбі в Dying Light 2 можна теж без DLSS на ультрапресеті з ультраякісними променями, але й з активованим генератором кадрів. З такими налаштуваннями гра видає 80 FPS в середньому та по рідкісним подіям 66. Генерація кадрів робить зображення дещо менш чітким та місцями можна побачити артефакти. Однак грати доволі приємно.
Якщо у Forza Horizon 5 обрати екстремальний графічний пресет, то DLSS та генератор кадрів можна не вмикати. Навіть так отримуємо в середньому 122 FPS та рідкісні події на рівні 105 кадрів на секунду. Звісно, грати так дуже комфортно, бо проблем з плавністю не помічено. Та все ж заради цікавості, так ми такі, увімкнули DLSS на якість і активували генератор кадрів для максимального пресету графіки. Тепер в середньому 148 FPS та 127 по рідкісним подіям. Приємно, що артефактів від таких маніпуляцій з картинкою практично не помітно. Побігати у Fortnite можна з епічною графікою та вімкненою технологією на Night, але тоді треба активувати і DLSS на якість. Так, зображення оновлюється 76 разів за секунду в середньому, з показником рідкісних подій близько 60. Посмикування та легенькі підфрізи традиційно є, але ігровий процес проблем не викликає. Після вимкнення на Night долаємо відмітку 183 кадри на секунду, а рідкісні події тепер 123. У добре оптимізованій God of War все чудово. Навіть на ультра-налаштуваннях і без DLSS маємо 89 FPS в середньому, із просадками в межі 73. Грати так комфортно, що аж додати нічого. У Hogwarts Legacy можна приємно побігати на ультра-налаштуваннях без активації DLSS та генератору кадрів, якщо без променів, звісно. На екрані буде 76 FPS в середньому, з просадками до 47. Плавність відеоряду приємна, і підфрізів немає, і підвантажування текстур майже непомітне. Ну а після вімкнення променів на ультрапресеті вже потрібен генератор кадрів. Так показники лише трішечки просіли – до 74 FPS по середньому та 44 по рідкісним подіям. Тут вже і підфрізи з'являються час від часу, і підвантажування текстур впадають в око. Але грати можна. Ганяти в NFS Unbound теж можна на ультрах. Навіть без DLSS та генератору кадрів маємо 114 FPS у середньому, з 88 по рідкісних подіях. Ігролад дуже комфортний. А отримати 144 плюс FPS при максимальній якості графіки можна або за допомогою DLSS, або генерації кадрів. Тепер поглянемо на Portal with RTX, яка є демонстрацією платформи для моддінгу і ремастерингу класичних ігор RTX Remix. Виглядає все чудово, а грається приємно. В середньому 76 FPS із просадками до 60 по рідкісних подіях. Однак інколи зустрічаються посмикування і підфрізи. Resident Evil 4 запустили з максимальними налаштуваннями і рейтрейсингом на високих. Без апскейлерів у вигляді FSR 2.0 маємо 93 FPS в середньому і просадками в район 74. Ігровий процес в цілому комфортний, хоча інколи є посмикування, здебільшого в одних і тих самих локаціях, що схоже на спрацьовування ігрових тригерів. Нові Star Wars Jedi Survivor можна проходити з епічним пресетом. Якщо без активованого трасування променів і не вмикаючи FSR 2.0, отримаємо в середньому золоті 60 FPS, а показник рідкісних подій на рівні 48.
Додавання променів трохи зменшує швидкісні показники. У середньому тепер маємо 54 FPS, а рідкісні події фіксуємо на відмітці 42. Тому при активації трасування треба підтримка від FSR2. А якщо перейти на пресет ультра-якість, то взагалі буде 80 FPS в середньому, а рідкісні події не просідатимуть нижче 60 FPS. І нарешті технологічна The Callisto Protocol, яка, не дивлячись на це, стрімко втрачає популярність. На ультраналаштуваннях без FSR2 та активних променів в середньому зображення оновлюється 94 рази за секунду, а рідкісні події залишаються на комфортному рівні 58 FPS. Після ввімкнення RT-технології у максимальному режимі частота кадрів зменшується до 76 FPS. Тепер посмикування звертають на себе увагу частіше, але загалом ігровий процес приємний. Здивували, що після зазначених маніпуляцій і FSR2 на додачу посмикування стали ще частішими і більш помітними. Оптимізація. А тепер підсумки. Одразу зазначимо, що збірка вийшла крута, потужна і, можливо, трішки дорога. Але нова платформа AM5 технологічна і перспективна. Запропонований нами підхід дозволить на перших порах пожити на вбудованій графіці та з часом докупити більш круту дискретну відеокарту. Оперативної пам'яті зразу буде достатньо. Любителі закешувати, що можна і не можна, будуть задоволені. Блок живлення без проблем витягнув додаткові 200 Вт на повнорозмірний прискорювач та збільшене енергоспоживання всієї системи під час стрес-тестів. Кулер в цілому справляється з відведенням тепла від процесору, працюючи тихо, що для багатьох є важливим фактором. 500 ГБ SSD вистачить для джентльменського набору програм та ігор, який без проблем можна замінити або додати ще один, в тому числі і M2. Тим більше для цього є слот. А красивий, функціональний та з купою маленьких фішок корпус вмістить дуже габаритну відеокарту. Ось така система у нас вийшла. Пишіть, як вам такий варіант, щоб додали або змінили. Ставте вподобайку, якщо хочете ще подібних збірок. А щоб не пропустити нові відео, підписуйтеся та вмикайте дзвоник. Дякуємо, що ви з нами. Все буде Україна!